Міському щотижневику 27. Новини Южного відзначили день народження редакції 21 січня. Саме цього дня в 1994 році було прийнято рішення Южненської міської ради про створення міської газети. Останній рік для редакції газети видався доволі напруженим, але результативним. Незважаючи на усі перепони, пов'язані з розповсюдженням коронавірусної інфекції, усі наші передплатники отримали 52 номери газети «Новини Южного» вчасно, без затримок, і це наша велика перемога. Важко було, звичайно, хоча б сказати, тому що ми починали кожен день і закінчували кожен день з санітарним прибиранням приміщення. Коли приходили люди, ми теж зайвий раз обробляли усі поверхні, усі ручки, постійно провітрювали приміщення. Звичайно, стараємось, щоб не захворіти, і в масках працювали щоденно, і рукавички не знімали, всяке було. Ходили в декілька змін, працювали на вихідних, тобто, щоб була мінімальна кількість людей присутня одночасно в одному приміщенні. Серед досягнень минулого року – відзнака від Асоціації економічного співробітництва та розвитку підприємництва. Редакцію газети «Новини Южного» занесено до переліку «Компанія року 2020» в номінації «Надійні та інвестиційно привабливі підприємства». Рік видався багатим і на творчі успіхи, кажуть журналісти газети. Ну, якщо брати глобально події, дуже цікаво було спостерігати як за передвиборчими перегонами, так і за тим, як розпочинає свою роботу нова депутатська каденція, новий депутатський корпус, тобто оці всі перипетії, як вони, за цим було дуже цікаво спостерігати, і потім було дуже цікаво подавати цю інформацію читачам. Крім цього, я дуже люблю спорт, тому для мене, кожна ігра баскетбольного клубу «Хімік», волейбольного клубу «Хімік» або нашого гандбольного клубу «Партовик», вона дуже цікава. Взагалі це зустрічі з цікавими людьми, наприклад, з людьми культури або якогось мистецтва. Бо доводилося на виставках у нашій художній галереї зустрічатися з митцями, це дуже цікаво, це завжди, тим більше виставки проводились різноманітні, тобто в кожного художника свій стиль. Або якщо згадати фотовиставку Альони Світ, тим більше вона ще мала благодійницьку підопльоку під собою, то це вже були фотороботи. Тобто, для мене це теж було цікаво, інтересно і було приємно подавати цю інформацію нашим читачам. Серед найближчих планів редакції – втілення нових творчих проєктів та розширення мережі передплатників серед мешканців Южненської ОТГ.